Капсульний гардероб у відпустку на резорт. Я маю увазі на курорт. День третій. Повторюємо топ зі вчора. Naked Fashion. Ці штанці мої улюбленці. Брала на Net-a-Porter. Десь $300. Окуляри Celine. Сумка-соломка. Збираємось на басейн. Купальник Hunza J. Він не самий дорогий, але дуже-дуже комфортний. One size fits all. Шльопки Havanias. М'які окуляри оверсайз Mango $20. Сорочка оверсайз Mango. Бейсболка біла. На пляж. Ви більше любите пляж або басейн? Змінюємо топ на обід. Беремо нарядний топ і підбори. Топ Zara цього сезону. Підбори Mango, вони є на сейлі зараз. Можна надягти сережки, я не буду. Сумочка клач на плечо або по руку. Окуляри м'якого стилю. Клач Bottega Sardine або ваш улюблений літній клач чи сумочка на плечо. Легко повторюємо той самий аутфіт на вечерю.